Трошителі у Сербії все барже обрацають увагу на декларації на поживових і других продуктах, котрі купують кожен день. Правильні го декларуванню, означуванню і рекламуванню поживів усоглашені з справедниками Європейської Унії і, як говорять у Асоціації трошителів Сербії, тото барз важне за купцох. Savjetujemo potrošačima da Совітуємо трошителям, že bi še zvykli čitati deklaraciji, keď kupuju produkti, boljem tak trošitelj može vybrati produkt, kotri je adekvatni його zdravstvenim i хвильковим потребам. У асоціації говорять, що ще граждані й далі жаля на істі продукти, як і прешлих роках, на технічні апарати, мебель, шмати і обуj, mobilni telefoni, a glavni problem – kvalitet robi. Ono što je neophodno za Srbiju jeste donošenje. Za Serbiju važne prinošenje standardov kvalitetu, potim zaprowadzovanie zakonoch instytucjoch, napríklad zakona o bezpečnosti poživi, formovanie nacionalnih laboratorijov za mlijeko i poživu, že by sme popri državnej mali i nezavisnú kontrolu. З асоціації поручили, щоб ще граждані ліпше інформували, які їх права і щоб неправильності приявили odvitujucim інспекціям.